Приєднуйся до найкращих. Ставай до лав Збройних сил України. Допоможи звільнити нашу країну від агресора. Подбай про мирне майбутнє для своєї сім'ї, родини та України. Звертайся до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Якщо не ти, то хто? Українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає. Українське військо окопи копає. Ось слава Україні, слава, слава Україні, всім героям слава. Ось слава Україні, слава, хай жиє бандера і його держава. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді, командири мали. Ось слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ось слава, Україні слава. Приєднуйся до найкращих. Ставай до лав Збройних сил України. Якщо не ти, то хто?